У Закарпатській області відкриває ще одну лабораторію, де проводитимуть тестування на COVID-19 методом ПЛР. Тепер у регіоні будуть діяти три такі заклади. Долучається до тестування обласний центр громадського здоров'я в Ужгороді. Лабораторних центрів ми робимо 178-180 аналізів, то за рахунок приєднання центру громадського здоров'я і їх лабораторних потужностей ми ще на 90 вийдемо на добу. Також голова ОДА додав, що черг з приводу проведення ПЛР-лабораторних досліджень в області немає. Налагоджена система взаємодії між районами. На сьогодні у нас немає черги проведення тест-систем для лабораторних досліджень, які ми збираємо в центрах первинної медицини, в районах, потім привозимо на центральну лабораторію. То ніяких, як кажуть, ні пробок, ні затримань, нетривалих досліджень в області немає. Тим часом кількість підтверджених випадків COVID-19 в області поки не зменшується. Ми тестуємо, чим далі, тим більше хворих ми тестуємо. В кожному випадку виявлення хворого окремо тестуємо вогнище. І тих людей, які контактували з хворим, також для них проводяться ПЛР-тести. Тобто кількість хворих, яка поступово зростає, пояснюється і тим, що ми добре обстежуємо людей, добре обстежуємо вогнище. Після свят великодніх у нас трошечки виросла кількість пацієнтів із-за того, що, можливо, не були дотримані 100% карантинні умови в місцях проживання населення. Але все рівно я маю сказати, що ситуація у нас наразі стабільна. Про це свідчить і те, що основна частина пацієнтів, вона все-таки лікується амбулаторно, а не є в стаціонарі. Ситуація наразі в області утримується на хорошому рівні. Ми бачимо порівняно із сусідніми нашими областями, які є в цьому західньому регіоні, у нас є хворих порівняно з ними менше. Пацієнти з легкими формами перебігу коронавірусної хвороби лікуються амбулаторно. Важкі хворі перебувають у лікарні щонайменше 3 тижні. Варто додати, майже усі хворі на коронавірусну інфекцію, що лікуються стаціонарно, мають двобічну пневмонію. Спочатку, коли поступають хворі, вони майже всі киснево залежні і майже вони всі потребують кисневої терапії, але після 5-6-денного їхнього лікування, стан їх у більшості випадків покращується. Щодо лікування, хочу сказати, зразу відмітити, що специфічного лікування не існує. Є протокол, як український, так і міжнародний, він носить такий рекомендуючий характер, тому що специфічного лікування нема, є посимптомне, і переліковані у цих протоколах, як у європейському, так і в українському, деякі препарати, які можна призначати хворим. Але зразу хочу відмітити, що ми не всім хворим це призначаємо. По-перше, ці препарати ми не всі маємо, особливо противовірусні, що стосується противовірусного лікування, ми не маємо цих препаратів. Є у нас плаквеніл, який використовують при цьому захворюванні. Втім, призначають препарати з обережністю, зважаючи на стан пацієнта та його супутні хвороби. Но щоб убезпечити себе від зараження, лікарі не припиняють нагадувати дотримуватись карантинних обмежень. Адже, на думку медиків, пік захворювання ще попереду. Що більш на середину травня ми можемо бачити вже якийсь пік захворюваності. Після цього, можливо, буде таке плато, рівномірна кількість. Але мусимо тут бути дуже обережні, тому що ми розуміємо, що сприйнятливий є кожен організм, ми не маємо захисту, щеплень немає, тому так дуже розслаблятися, я бачу по місту, що люди вже трошечки розслабилися, багато машин, вже доїхати неможливо, вже так якби в такий звичайний робочий режим. Людей багато, людей дуже багато без масок. Таке трошечки є побоювання, що це може нам потім обернутися неприємними наслідками.